оновлення прошивки і спроба надрукувати тестову модель. У мене не вийшло під'єднатись до Wi-Fi, в цьому місці поганий сигнал, але я завантажив нову прошивку на флешку, під'єднав флешку ось сюди, ось тут. Давайте зараз завантажиться. Так, поки завантажується, ось тут от флешка, я її під'єднав. І зараз будемо пробувати змінити прошивку. Так, налаштування, оновлення прошивки, чек, не так. Давайте файли, USB. О, бачите, ось наша прошивка. Ну що ж, тепер будемо чекати, поки воно закінчиться. Це може тривати десь близько 10-15 хвилин. Якісь модулі оновлюються. Ага. І тепер оновлюється контролер. Дивні звуки. Спочатку оновилась голова, потім оновився контролер, зараз оновлюється екран. Ура! У нас нова прошивка. Найостанніша, найсвіжіша. Чудово. Так, давайте подивимось. Я вроді завантажував оці файли з прошивкою. Ну добре, зараз я... А ну, стоп. Ні, ось тут у мене було питання. Цікаво. Так, давайте його відкалібруємо, раз у нас нова прошивка. Запускаємо калібрацію. Знов таки ж, подивимось ще раз, як воно все відбувається. Дуже класна система. Тут можна, здається, змінювати кількість контрольних точок, але для такої маленької поверхні, я думаю, 9 достатньо.
А якщо робити це вручну, то ви можете уявити, скільки треба часу на це витратити, щоб ось з цією контрольною карткою провести калібрацію по 9 точках. Як правило, калібрують по 4, а тут, бачите, аж 9. Останню точку нам треба зробити з самотужки. Так, і у нас 1 мм. Так, трошки тут щось сцепляє. О! Ще трошки. О! Ось це вважається нормальним. Сейф. Окей, відкалібрували. Зараз ми трошки прервемось. Завантажимо тестовий файлик і будемо друкувати.